бути це із брудною бомбою і їхніми погрозами? Чим це все завершиться? Я не знаю, чим це все завершиться, але я б хотів це питання розібрати, як я його розумію, що відбувається. І тут є декілька складових. Складова перша, знову ж, ми вже про неї проговорили, а ця бомба є підсиленням того, що вони розуміють, що вони програють. Складова друга. Чому ви вдалися саме до такого типу риторики? Та все дуже просто. Ядерний шантаж – прямий, класичний. Захід відкинув. Захід дав зрозуміти, що якщо відважитися, шановні, то у вас бік обов'язково прилетить. Тобто, якщо буде класична ядерна зброя. Наступний момент. Вони зрозуміли, що з українцями за стіл переговорів не сядуть. І використовують такий дуже цікавий психологічний прийом, який називається прийом залучення. Вони намагаються знайти порозуміння із країнами Заходу, що от, мовляв, дивіться, ці скажені укронацисти вже готові брудну бомбу підірвати. Давайте якось разом будемо думати, як їх вгамувати. А це такий маленький місточок, проба пера, чи зможуть сісти вони за стіл переговорів. Тобто взагалі почати переговорний процес. І насправді найголовніше, ми вже про це сказали, ще раз підкреслимо, будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Якщо власне населення перестає бути лояльним до тиранічного режиму, він в обов'язковому порядку гине. Пригадаємо долю Муамара Каддафі, пригадаємо долю Саддама Хусейна. Так от це ще і пропагандистський наратив, що от, мовляв, свята Росія не може ні навколо іншого групуватися, як навколо діючого фюрера. Бо тільки разом з діючим фюрером ми відіб'ємо всі ці укронацистські орди, котрі вже майже мали зайти на Сахалін. І ще одна деталь. Завтра, знаєте, буде чого 10 днів? Завтра. Наближення до смерті Путіна. Дай Боже. А насправді завтра 10 днів, як воєнний стан, нібито на нашій території. Чому я підкреслюю цю деталь? 10 днів ми, шалені скажені укронацисти, нападаємо на святу російську землю. Ну так є. Іде ядерний апокаліпсис. От де він? Так вони ядерні навчання почали. Це так само, як Кримський міст. От ще раз. Те, що не почали навчання, це одне. Але від того, від демонстрації до прийняття рішення, ще має пройти дуже-дуже багато щаблів. Чому я ці всі приклади групую в такий, може, один єдиний глибокий висновок? Направду, стратегічна поразка противника почалась. Але ще раз підкреслюсь, ця гра, ця війна, це протиборство може бути довгим.